Британська поліція назвала імена двох лондонських терористів. Це 30-річний Рашид Редуан та молодший за нього на 3 роки Гурам Бат. Обидвох на місці теракту застрелили поліцейські. Чоловіки жили у Лондоні, спецслужби знали про їхні радикальні погляди, проте не мали інформації про підготовку теракту. У зв'язку з інцидентом затримали ще 12 підозрюваних, але згодом всіх відпустили без пред'явлення звинувачень. Нагадаю, внаслідок нічної атаки в Лондоні в суботу загинуло 7 людей, ще півсотні поранені.